Ситуація на Запорізькому напрямку, обстріл Малокатеринівки та заборона УПЦ. Про це та інше у підсумках Суспільного. На Запорізькому напрямку в окупантів не вистачає ресурсів для штурмових дій, адже частину підрозділів перекинули у Курську область. Про це розповів Суспільному речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. Натомість обстрілювати позиції наших захисників окупанти не припиняють. Двічі окупанти вгатили з артилерії по Малокотринівці 20 серпня. Під час першого обстрілу влучили по дитячому кафе. У результаті травм дістали 9 дітей та 18-річна дівчина. Один хлопець, 14-річний Дмитро Гречаник, помер в лікарні. У результаті повторного удару загинув 60-річний чоловік і ще одна жінка, 45 років, травмувалася. Наразі четверо дітей залишаються у лікарні, двоє з них у важкому стані. Примусово депортував понад 50 цивільних, судитимуть колаборанта Євгена Балицького. Як повідомили в обласній прокуратурі, він був ініціатором примусової депортації з тимчасово окупованої території області проукраїнськи налаштованих місцевих жителів. За порушення законів та звичаїв війни йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Робили довідки про фіктивну інвалідність для військовозобов'язаних. Трьом посадовцям МСЕК загрожує до 12 років тюрми. Як повідомили в Нацполіції області, вартість направлення на ВЛК у них становила $300, а отримання потрібного виставку – $3000. У фігурантів справи правоохоронці вилучили понад 2,5 мільйона гривень, $700 000 та майже 9,5 тисяч євро. Рада проголосувала за законопроєкт про регулювання діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр в Росії. Про це повідомив нардеп Железняк. Згідно з ним, може бути припинена діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Експертна комісія визначатиме, чи є у релігійних організацій зв'язок з Росією. Якщо так, даватиме 9 місяців, аби припинити ці зв'язки. Рішення можна буде оскаржити у суді. Вимагав у військового $6000. На Дніпропетровщині затримали жителя Запоріжжя, який змушував військовослужбовця сплатити йому неіснуючий борг. Для цього здійснював психологічний тиск, а також погрожував фізичною розправою та залякував його родичів. Йому повідомили про підозру за фактом вимагання в період воєнного стану, розповіли у прес-службі Дніпропетровської обласної прокуратури. Підконтрольна територія Запорізької області буде повністю забезпечена продовольчим зерном. Про це повідомила директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Валентина Крамаренко. За її словами, цьогоріч посівна площа сільськогосподарських культур збільшилася на 40 тисяч гектар. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.